Якщо можете трохи про наші успіхи саме на півдні, на цьому фронті, які вони, яка ситуація на цей час? Ми продовжуємо роботу із знищення понтонних переправ, налагодження будь-яких альтернативних способів переправки потужностей ворога, тобто там, де вони намагаються за допомогою барж, паромів і понтонів перетягувати важку техніку, перетягувати боєприпаси, ми влучаємо і зупиняємо цей процес. Але їх наполегливість продиктовано, звісно, наказами, які вони отримують. В будь-який спосіб утримати хоч щось з того, що було обіцяно. Тому що вже зрозуміло, що референдум не те, що перенесений, перевідкладений. Знов-таки вся підготовка до нього спакована по коробках і евакуюється на лівий берег, оскільки нема у них ані шансів, ані можливості це провести. Та й часу у них на це нема, бо постійно лунають на окупованій території повітряні тривоги, пов'язані з нашим вогневим контролем. І наша робота артилерійських підрозділів, пов'язана із знищенням складів з боєприпасами, які троє було знищено за минулу добу, і пункти управління, і райони зосередження озброєння та техніки ворожої. Але все те, що вони підтягнули туди, очікуючи ті самі наші активні дії, ще має певний ресурс. Тобто ще є запаси, які вони туди натягали. Хоча морально-психологічний дух їх підрозділів надзвичайно підірваний, зокрема і успіхами наших Збройних сил на Сході, вони усвідомлюють, що якщо і там вже так потужно пішли, то і тут у них перспективи дуже сумні. Тому їм залишається хіба що скласти зброю і перейти в обмінний фонд. Пані Наталю, ми з вами нещодавно обговорювали це питання. Ви говорили про те, що окупанти шукають можливості здатися в полон. Чи є прогрес у цих процесах? Можливо, комусь вдалося вже здатися? Певні процеси є, але ми їх зараз не розкриваємо, усвідомлюючи, що вони так само відслідковують цю ситуацію і дуже засмучуються, розуміючи, скільки народу їх переходить і втрачає позиції. Тому нас цей процес цілком влаштовує, ми тримаємо його під егідою інформаційної тиші. Продовжуємо роботу. Кілька днів активно у мережах, у відкритих джерелах обговорюється залишення Киселівки окупантами, а також вчора ми бачили активне обговорення того, що Давидов Брод було прорвано, туди зайшли наші збройні сили. Якщо можна, звісно, прокоментуйте цю подію. Дуже хочеться, щоб Збройним силам допомагали більш продуктивно, ніж обговоренням того, що ще не було проголошено. Тому що, ще раз зауважу, такий інформаційний треш, який був влаштований у зв'язку з цими подіями, навіть на міжнародному рівні фахівцями таких високих інституцій, які б не мали цього робити, він створює абсолютне зворотнє враження. Тому що, нагадаю, інформація в умовах гібридної війни це теж зброя. І коли вона так використовується, вона розгорнута проти тих підрозділів, які роблять добру справу.